Отож, сьогодні у всіх школах області відзначили свято останнього дзвоника. У Тернопільській дитячій школі побували наші журналісти. Урочистим і водночас хвилюючим було свято випускника у Тернопільській загальноосвітній школі номер 10, зокрема для педагогів, адже за роки навчання учні стали для них другою родиною. Мої діти сьогодні закінчують 11 клас. Навіть не віриться, що прилетіли скоро так ці роки. Тільки здавалося, що в 5 класі я їх взяв, маленьких. Думаю, що я з ними буду робити, як мене будуть сприймати і так далі. Пролетіло все, немов одна хвилина. Хочу поділитися здобутками, які були в цих дітей, а вони є вагомими. Вони дійсно заслуговують того, щоб їх сьогодні відзначали голова обласної ради з солідними грамотами і так далі. Вони тричі чемпіони України з українських інтелектуальних ігор, двічі володарі Кубка України з цих ігор, всеукраїнського дитячого творчого об'єднання «Крокс», неодноразові переможці і призери відкритих чемпіонатів Галичини, Волині, Поділля, Полісся з інтелектуально розвиваючих ігор. Хочу їм побажати всього найкращого, що може тільки побажати вчитель своїм учням. Щасливої дороги, гарної долі, щоб завжди в них все виходило у житті. Особливо хвилювалися випускники, адже у них попереду самостійне доросле життя, вибір майбутньої професії та не завжди легкий і подекуди тернистий шлях до досягнення мети. Вони вдячні педагогам за добру науку. Звичайно, я хвилююся перед на останньому дзвонику, але останній раз, останній клас, і чесно, не сподівався, що буду так хвилюватися. Я, звичайно, впевнений, що вийде мені поступити в мій улюблений навчальний заклад, на який я сподівався поступити ще з першого класу. Батьки мене направляли, мені поступам батьків, як то кажуть, в медичний інститут постараюсь пройти. Не є такі переживання, але мені сумно прощатись зі школою. Ми там з однокласниками постійно гарно проводили час. За вчителями буду сумувати, за всією школою. Дуже сильно переживаю, але я дуже чекала цього свята. Майбутнє, далі побачимо, що буде після цієї школи. Буду скучати дуже за нею. Хочу поступати на туризм. Мені ця професія дуже сильно подобається через те, що там подорожі за кордон, по Україні можна їздити. Мені вона дуже подобається. Аби привітати випускників зі святом останнього дзвоника, до школи завітав голова обласної ради Віктор Овчарук. Я батько також випускника, я надзвичайно хвилююся, я, мабуть, в житті так не хвилювався. А сьогодні я відчуваю, що перед сином стоїть відповідальність і за подальше своє власне життя, і тому це для мене дуже важливий і хвилюючий момент. Я хочу побажати, щоб всі випускники досягнули власної успішної долі, показали свої знання і були гідними патріотами своєї держави. Віктор Овчарук завітав на свято не з порожніми руками. Від імені обласної влади він подарував школі лазерний принтер, а також нагородив відзнаками школярів, переможців олімпіад та інтелектуальних ігор. Своїми вихованцями безмежно пишається директор школи Олег Тарасович Горбоніс. Цьогоріч ми випускаємо 33 випускники учнів 11 класів. Свято для них особливе, вони прощаються зі школою і школа прощається зі своїми учнями. Серед тих 33 учнів є двоє золотих медалістів, які ми вже знаємо за результатами зовнішньої незалежності, підтвердили свої результати, ми їх вітаємо. Надіємося, що все в них в житті буде добре, ми за них переживаємо, завжди їх чекати будемо в школі, завжди будемо їм раді. А всім учням школи бажаємо гарно відпочити, приємно провести літо і 1 вересня з новими силами і наснагою приступити до навчання. У довгу дорогу під назвою «Життя» випускників благословив отець Андрій. У небо злетіли десятки різнобарвних кульок, що символізують безмежний простір, який відкривається перед випускниками на шляху у самостійне життя.